Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Норвегія відправила до України танки «Леопард-2» та броньовані інженерні машини разом із супутнім обладнанням, про це повідомляють на сайті Збройних сил Норвегії. Це 8 танків «Леопард-2-4», 2 броньовані ремонтно-евакуаційні машини та 2 інженерні машини. Рішення про передачу Україні 8 основних бойових танків «Леопард-2-4» до 4 машин забезпечення уряд Норвегії ухвалив 15 лютого. Разом із технікою Збройні Сили України отримають деталі до неї та боєприпаси. Також згодом міністр оборони країни заявив, що Норвегія виділить 24,5 мільйони доларів на боєприпаси та запчастини для танків «Леопард-2», які передадуть Україні. Зараз, за даними Збройних Сил Норвегії, танки доставлені до місць підготовки українського особового складу в Польщі. Українські військові проходять підготовку на основному бойовому танку Великої Британії. Фото та відео процесу навчання опублікували на Facebook-сторінці Збройних сил Британії. Зазначається, що Велика Британія зобов'язалася надати 28 танків Challenger 2. Також Британія передасть і всю супутню амуніцію, щоб підтримати Україну. Наголошується, що підтримка України від міжнародної спільноти непохитна. Британський інструктор розповідає, що вони дають найкращі знання нашим бійцям, щоб вони повернулися і відстояли свою батьківщину. Challenger 2 – основний бойовий танк сухопутних військ Великої Британії. Оснащений 120-мм нарізною гарматою L30A1. Боєкомплект головної гармати становить 52 постріли, цифрова система управління вогнем містить 32-бітний процесор. Українські танкісти тренуються на «Леопард-2» у рамках тренувальної місії «Юніфер», яку започаткувала Канада. Інструктори з Канади, а також польські та норвезькі військові проводять навчання з використання танків «Леопард-2» для українських захисників у Польщі. Українські сили оборони мають отримати від Канади загалом 8 танків «Леопард-2». Перші 4 танки «Леопард-2» вже на військовій базі у Польщі. У Генштабі Канади додають, що військові навчають українських захисників бронетанковому мистецтву використання танків, щоб переконатися, що українські танкісти добре підготовлені до захисту країни з більшою мобільністю та вогневою міцю. Група українських військових в Італії завершила навчання з використання систем протиповітряної оборони «Самте», про це повідомляє італійське видання. Цю систему протиповітряної та протиракетної оборони Україні разом передають Італія та Франція. Навчальну програму з освоєння ЗРК «Самте» пройшла група з близько 20 військовослужбовців Збройних сил України, як стверджує італійське видання. Міністерство оборони Італії підтвердило присутність військових з України, також заявлено, що навчання українців вже завершено. Нагадуємо, що 5 лютого у повітряних силах Збройних сил України повідомили, що майбутні розрахунки ЗРК «Самте» вже прямують на навчання до Європи, а 3 лютого Франція та Італія остаточно погодили передачу Україні «Самте». Очікується, що ЗРК має потрапити до України вже навесні. У понеділок 20 березня Сполучені Штати Америки оголосили про виділення нового пакета військової допомоги Україні. Новину оприлюднив офіційний сайт Державного департаменту Сполучених Штатів. Цього разу Держдеп ратифікував 34-те вилучення американської зброї та обладнання із запасів на суму 350 мільйонів доларів. До переліку цього пакету підтримки увійшли високоточні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», міномети калібру 81,60 мм та боєприпаси до них, ручні протитанкові гранатомети АТ-4 та боєприпаси калібру 25 мм. Також Україна отримає від Сполучених Штатів Америки високошвидкісні протирадіолокаційні ракети AGM-88 «Харм», різні гранатомети, стрілецьку зброю, річкові патрульні катери, тепловізійні системи, оптичні пристрої та лазерні далекоміри. Крім цього, до нового пакету підтримки увійшли артилерійські снаряди калібру 155 мм, підривні заряди та обладнання для прибирання перешкод, обладнання для розмінування і запчастини та інше польове обладнання.
Американська оцінка українських пілотів у Сполучених Штатах Америки показала, що вони будуть готові керувати F-16 менше ніж через 6 місяців навчання. Про це розповів начальник авіації Повітряних сил України. Він повідомив, що двоє пілотів, які проходили оцінку навичок в Сполучених Штатах Америки, вже повернулися в Україну. Як зазначив начальник ВПС України, вони провели там 3 тижні і навчалися на симуляторі F-16, як літати разом з 2 пілотами зі зброєю. Результати вийшли дуже хороші. Українські пілоти можуть навчатися літати та керувати системами озброєння на F-16 менше ніж за півроку. Також він додав, майстерність пілотів була оцінена надзвичайно високо, а ці хлопці були середніми пілотами. Кожен пілот унікальний, тому має бути індивідуальний план навчання. Але після цієї оцінки ми можемо значно скоротити термін залежно від попереднього досвіду українських пілотів. Міністри закордонних справ та оборони країн Євросоюзу погодили постачання Україні 1 мільйона артилерійських боєприпасів калібру 155 мм впродовж року. Про це заявив міністр оборони Естонії. Він зазначив, що політичне рішення ухвалено, але триває процес погодження деталей. Також міністр оборони Естонії сказав, ми сьогодні всі разом говоримо, що передамо Україні 1 мільйон боєприпасів. Тепер ми знайдемо рішення, це будуть запаси країн-членів Євросоюзу або це будуть закупівлі коштом Європейського фонду миру, різні опції є для цього. Крім цього, він додав, я впевнений, що люди, які забезпечують вирішення технічних деталей, все узгодять. Також він підкреслив, щоб швидко закрити потреби України, можуть залучити треті країни, у них купуватимуть боєприпаси. Українська армія застосовує наддешеві одноразові вантажні дрони австралійської компанії для забезпечення логістичних завдань у важкодоступних місцях, про це повідомляє австралійське видання. Головний інженер компанії розповів про використання дронів їхнього виробництва в Україні. За його словами, компанії вдалося виконати одне з найбільш амбітних завдань, яке стояло перед ними – доставити велику кількість безпілотників до українських захисників. Дрони поставляють у вигляді заготовок із плоских листів картону, з яких можна легко зібрати літальний апарат. Виробником заявлено, що українська армія отримала вже понад 60 поставок від цієї компанії, і щомісяця доставляється приблизно 100 одиниць австралійських картонних дронів. Основне завдання БПЛА – доставка боєприпасів, їжі та медикаментів. Також можливі розвідувальні польоти та скидання вибухових пристроїв. Дрони виготовлені з розрахунку на роботу в складних умовах. В залежності від моделі, дрон може підняти до 5 кг БПЛА, здатен нести вантаж протягом 3 годин на дальність до 120 км. Український виробник маніпуляторів удосконалив виробництво. Один кран виготовляє за день. В Україні це єдине підприємство з виробництва маніпуляторів. Продають свою продукцію виключно на український ринок. Це принципова позиція. У директора підприємства є нові ідеї, а тим паче є досвід, як удосконалити технологію. Розробку конструкторського бюро підприємства високо оцінили колеги в Австрії. Є нагороди. В одному з міст України відновили підприємство, яке виготовляє туалетний папір, паперові рушники та серветки. Підприємство було майже повністю зруйноване у березні минулого року. Зруйнований був і цех перероблення макулатури. Нині він працює у ньому і виготовляють основу туалетного паперу. Запустити виробництво змогли завдяки тому, що банк відтермінував виплату боргу. Окрім цього, багато обладнання дали польські друзі-підприємці. Раніше на заводі виробляли близько 40 найменувань продукції, експортували до Ізраїлю, Румунії, Польщі, нині працюють на 70% потужності. Україна та Велика Британія 20 березня підписали угоду про цифрову торгівлю, яка має зміцнити торгівельні та інвестиційні відносини між державами. Про це повідомляється на урядовому сайті Великої Британії. Угода про цифрову торгівлю свідчить про те, що українські IT-компанії, які працюють в Україні, мають попит в усьому світі. Угода передбачає співпрацю одразу у кількох сферах, зокрема, незастосування миту цифровій торгівлі, підтримку загальної законодавчої рамки для електронних транзакцій, укладення контрактів електронним способом, безпаперову торгівлю та захист персональної інформації.
У вівторок, 21 березня, Європейський Союз виплатив Україні другий транш макрофінансової допомоги – 1,5 мільярда євро. Про це повідомила голова Єврокомісії. Зазначається, що це допомога з загального пакету допомоги на 18 мільярдів євро. Голова Єврокомісії наголосила, що підтримка Європи не лише допомагає Україні захищатися, а ще й ставить її на шлях до Євросоюзу, підтримуючи реформи, наприклад, ефективне управління та фінансову стабільність. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд.